Я буду продолжать дело Алексея Навального. Продолжать бороться за нашу с вами страну. И я призываю вас встать рядом со мной. Я прошу вас разделить со мной ярость. Ярость, злость, ненависть к тем, кто посмел убить наше будущее. Нема нічого гіршого, ніж розлючена жінка. Юлія Навальна звернулася сьогодні до Путіна. Зробила вона це відверто і без цензури. Я буду продовжувати справу Олексія Навального. Я обращаюсь к вам словами Алексея, в который очень верю. Не стыдно сделать мало, стыдно не сделать ничего. Стыдно дать себя запугать. Нам нужно использовать каждую возможность. Бороться против войны, против коррупции, против несправедливости. Бороться за честные выборы и свободу слова. Бороться за то, чтобы вернуть нашу страну себе. Дружина російського опозиціонера Олексія Навального Юлія після повідомлень про його смерть у колонії звинуватила президента Російської Федерації Путіна у вбивстві. Пообіцяла продовжити справу свого чоловіка і закликала боротися з Володимиром Путіним. На моєму місці має бути другий чоловік. Но этого человека убил Владимир Путин. 3 дня назад Владимир Путин убил моего мужа Алексея Навального. Путин убил отца моих детей. Путин отнял самое дорогое, что у меня было, самого близкого и самого любимого человека. Я мщу, и мстя моя страшна. Юлія Навальна закликала стати поруч з нею і виходити на мітинги та боротися проти кривавого злочинного режиму Владимира Путіна. Но еще Путин отнял Навального у вас. Где-то в колонии на крайнем севере, за полярным кругом, в вечной зиме, Путин убил не просто человека Алексея Навального. Он вместе с ним захотел убить наши надежды, нашу свободу, наше будущее. Уничтожить и свести на нет лучшее доказательство того, что Россия может быть другой. Мы вместе превратим нашу страну в прекрасную Россию будущего. Дружина опозиціонера показала зворушливі кадри, як пліч-опліч стояла на виборах з Навальним. Також перебувала у складних моментах його життя. Коли його затримували, коли садили у в'язницю, коли його отруїли у Німеччині. Вот наша последняя с ним встреча в середине февраля 2022 года. Наша последняя фотография. Ровно через 2 года Путин его убьет. Все эти годы я была рядом с Алексеем. Я была счастлива быть рядом с ним и поддерживать его. Но сегодня я хочу быть рядом с вами, потому что я знаю, что вы потеряли не меньше, чем я. Навальна зазначила, що Олексій помер у колонії після 3 років мук і тортур, в ізоляції, без можливості списатися з рідними, що Путін його не зламав, тому вирішив боягузливо вбити його. За її словами, так само підло і боягузливо вони зараз приховують його тіло, не показують його матері, не віддають, жалюгідно брешуть і вичікують, коли там зникнуть сліди чергового путінського новачка, тобто отрути. До речі, з'явилося передсмертне відео Олексія з в'язниці за день до смерті. Ваша честь, я жду, я вам отправлю номер свого лісового счету, щоб ви з вашої огромної зарплати федерального судді подекривали моє лісове счет, тому що деньги у мене закінчуються. Благодаря вашому рішенню закінчиться ще швидше. Так що присилайте. А це завтра теж нам скидується в сезоні. Над ним издевались. Отрезали от мира, не давали ручку и бумагу, чтобы написать письмо мне или нашим детям. Мы знаем, из-за чего конкретно Путин убил Алексея 3 дня назад. Мы скоро вам об этом расскажем. Мы обязательно узнаем и то, кто именно и как именно исполнил это преступление. Мы назовем фамилии и покажем лица. Но главное, что мы можем сделать для Алексея и для себя, это продолжать бороться. Больше отчаяния, яростнее, чем раньше. Я знаю, кажется, что больше уже невозможно, но надо больше. Собраться всем вместе в один сильный кулак и ударить им по этому обезумевшему режиму, по Путину, по его друзьям, по бандитам в погонах, по ворам и убийцам, искалечившим нашу страну. Навальна також відповіла на найпопулярніше питання, чому Олексій після отруєння в Німеччині таки повернувся
на територію Російської Федерації. Навальна заявила, Олексій готовий був віддати своє життя за Росію, тому повернувся на батьківщину. Вона запевнила, його величезної любові нам вистачить, щоб продовжити його справу настільки довго, наскільки знадобиться. Так само люто і так само сміливо, як це робив Олексій. Навальна закликала разом боротися за вільну, мирну, щасливу Росію без Путіна і будувати сповнену гідності країну. Тільки спочатку доведеться розплатитися за зруйновані міста в Україні. А хто поверне вбитих чоловіків та жінок, захисників і захисниць? Питання риторичне. У мене немає іншої сторони. Мені нікуди відступати. Немає іншої сторони. Немає іншої Москви. Немає іншої сім'ї. Немає іншого народу, крім вас. Убив Олексія, Путін убив половину мене, половину моєго серця і половину моєї душі. Но у мене осталась вторая половина, і вона підказує мені, що я не маю права здаватися. Не мовчіть. Сопротивляйтесь, выходите на улицы. Никто, кроме нас самих, нас не защитит. А нас так много, что если мы захотим чего-то добиться, мы этого добьемся. Я прошу вас разделить со мной ярость. Ярость, злость, ненависть к тем, кто посмел убить наше будущее. Я обращаюсь к вам словами Алексея, в которые очень верю. Не стыдно сделать мало, стыдно не сделать ничего. Стыдно дать себя запугать. Нам нужно использовать каждую возможность. Бороться против войны, против коррупции, против несправедливости. Я понимаю, за что я борюсь. Я борюсь за новое будущее для своей семьи, для своих детей. Россия свободная, мирная, счастливая, прекрасная Россия будущего, о которой так мечтал мой муж. Вот что нам нужно. Я хочу жить в такой России. Я хочу, чтобы в ней жили наши с Алексеем дети. Я хочу вместе с вами ее построить. Именно такую, какую ее представлял Алексей Навальный. А так, наразі російські силовики за наказом Путіна реагують на тих, хто висловлює співчуття родині Навального. А вас за що? Вас тут скандировали? Боритесь и не сдавайтесь. Я не боюсь, и вы ничего не бойтесь. Мы сильны. Все, что нужно для торжества зла, это бездействие добрых людей. Поэтому бездействовать не надо. Чи вірите ви, що росіяни масово йдуть на вулиці? Залишіть ваш коментар. Можливо, ця подія, як ліквідація Навального, опозиційного лідера, змусить їх заворушитися. Те, чи станеться це так, побачимо вже в наступні дні. І щодо України та Навального. Ми знаємо, що він боровся проти Путіна, він боровся зі злочинним режимом, був проти корупції. Але от відповідаючи у 2014 році на запитання про те, чи поверне Крим під контроль України, якщо прийде до влади Навальний. Тоді Олексій заявив, що це виключено, оскільки півострів не бутерброд. І саме сьогодні він стає мемом, показують різні картинки і меми. Це що, бутерброд Навальний про Крим? І поширюють це у соціальних мережах. Крим – це що, бутерброд з колбасою, щоб ми туди-сюди повертатися? Если вы станете президентом, вы попробуете вернуть Крым Украине? Крым – это что, бутерброд с колбасой, чтобы вот туда-сюда возвращаться? Что да. Оказалось, что да. Вот я не считаю. Преследует меня постоянно. Я бы не сказал, что это была самая удачная метафора. Захват Крыма был нарушением международной договоренности. Вредным нарушением международной договоренности. И украинцам я сильно советую не обманывать тоже себя. Он останется частью России и больше никогда в обозримом будущем не станет частью Украины. Я думаю, что все мы будем долго страдать, жители Крыма будут страдать, инвестиции в Крым не будут идти. Я буду отвечать на этот вопрос много-много-много лет, пока занимаюсь политикой. Як бачимо, запитайте росіянина, чий Крим, і тут отримаєте неоднозначну відповідь. Власне, хороший чи поганий росіянин і так далі. Але імперіалізм там все одно проскакує. У випадку смерті чи ліквідації Олексій Навальний також записав відео прощальне, скажімо так.
Не сдавайтесь. Не надо, нельзя сдаваться. Если это произошло, это означает, что мы необыкновенно сильны в этот момент, раз они решили меня убить. Но и нужно использовать эту силу. Не сдаваться. Помнить о том, что мы огромная сила, которая находится под гнетом вот этих вот чуваков плохих, лишь потому что, ну, мы не можем осознать, насколько действительно мы сильны. Все, что нужно для торжества зла, это бездействие добрых людей. Поэтому бездействовать не надо.